Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» приступило до виконання робіт по усуненню аварійної ямковості. Саме почали з самого болючого місця в нашій Смілі – це перехрестя Пушка, вулиця Соборної і Перемоги. Плануємо сьогодні виконати цей участок і рухатися трошки, самі глибокі, самі страшні такі гострі ями, рухатися в напрямку Загреблі, там трохи скільки вистачить. Плануємо сьогодні, запланували покласти 20 тонн асфальтобетонної суміші. До цього ми готувалися, готували гудронатор, винайняли каток, готували всі інструменти, всі необхідні, всі робочі задіяні, проінструктовані. Так що думаємо, все буде добре, і сьогодні ми закінчимо, тобто Пушка стане наша сьогодні проїзна. 20 тонн, ну, не будемо загадувати, наскільки вистачить, ну, думаємо на перехрестя, плануємо, що вистачить на перехрестя, і самі гострі, самі великі, глибокі ями до мосту, до Загреблянського мосту там пройти трохи. Тобто самі глибокі ями, як ви бачите, ми підсипаємо шаром щебня, ну, відповідно, асфальтом. Надалі вже там провели закупівлі, ждемо, поки вийдуть терміни, ну і далі плануємо працювати по всьому місту. План-графік, він передбачає собою усунення аварійної ямковості силами комунальника спочатку головних доріг, центральних, а потім уже при усуненні цієї ямковості будемо переходити на більш такі менш завантажені дороги. Основна перевага надається там, де ходять автобусні маршрути наші, даби це була безпека руху. Також стоїть в планах за кошти місцевого бюджету, це капітальні ремонти частини деяких вулиць, вулиця Чорновола до магазину «Барвінок» від базар, від перехрестя з базаром, частково вулиця Мічуріна. Є зараз, розробляється проектна документація на середньопоточний ремонт вулиці, частини вулиці Чмиренка. Також буде посередньо капітально, це за кошти обласного бюджету, будуть проводитися роботи по вулиці Севастопольській від переїзду до в сторону поліції, і також вулиця Перемоги від складів сюди до третьої школи, до перехрестя з вулицею Соборної. Також в планах поточно середній ремонт вулиці Незалежності в центрі в сторону набережної. Це поки що такі плани. Далі загадувати хочемо спільно з міським головою, з депутатським корпусом. Є домовленість щодо передачі на баланс служби автомобільних доріг частини доріг, ті, що проходять по місту Сміла, це національна Н01 і Н16 на службу автомобільних доріг, і що в подальшому зробити ремонт даних вулиць. Але комплексний ремонт із ливневою каналізацією, з освітленням сучасним, з тротуарами, з укріпленням бордюрів, ну, все якби то по стандартам, по нормам. На сьогодні управлінням проведено тендерну закупівлю, переможець визначений, і він вже приступив до роботи, договір підписано по виготовленню проєктної документації Н01 в межах міста Сміли. З дня на день очікується, приїжджають попередньо геодезисти, уже з проєктантами дорогу вже не один раз об'їжджали, були певні перемовини і, ну, наші бачення подальшого розвитку.